український народе! Вітаємо вас з новорічними та різдвяними святами! Нехай останній рік був для нас складним, та спільними зусиллями кожного українця ми пройшли цей рік. І в майбутньому році, я вірю, ми подолаємо цей Мордор. Цього року ми знову довели всьому світові, що ми – нація воїнів. Нехай матінка Божа дарує здоров'я кожному. Нехай 2022 забере з собою всі негаразди. Ми сильні, віримо, що в наступному новому році буде все по-новому. Вірте в перемогу, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!